ми переходимо до ще однієї теми. Власне, перед початком будівництва на території військового містечка забудовник зобов'язався виділити для військовослужбовців 8 тисяч квадратних метрів житла на цьому місці. Але на підставі додаткових договорів умови змінилися. І тепер сім'ї хочуть виселити в область. Перед початком, власне, будівництва на території, трошки пізніше ми до цього повернемося. Я зачитаю зараз цитату військової прокуратури, яка звернула увагу на цю подію і вже зробила певні висновки. За умовами договору і додаткових угод до цього Міністерство оборони України має отримати майже 8 тисяч квадратних метрів житла в цьому місті. Однак, але через певні додаткові умови договору, передбаченого передачу забудовникам готових квартир в інших квартирах Одеси та, власне, у місті Білгород-Дністровському. Там, відповідно, вартість нерухомості значно нижче, аніж у первинного об'єкта. Ну і, власне, фактом можливого зловживання з боку представників Міноборони зайнялися у військовій прокуратурі. Будуть розбиратися, чи немає там зловживань, чому так вийшло, чи дійсно сім'ї не отримують обіцяні квадратні метри. Більше на цю тему ми поговоримо з Владиславом Балінським, екологом, головою ГО «Зелений лист». Владиславе, вітаю вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Доброго вечора. Отож, питання не лише цього дня, ми розуміємо це, тому що ще давно обговорювали цей момент, що сім'ї дуже побоювалися, що можуть лишитися взагалі без квартир, поки що їм начебто обіцяють якісь квартири, але ж в області, власне, так, не в центрі міста, де вони проживали останнім часом. На вашу думку, як будуть розвиватися події, чи вдасться якось вплинути, чия ця прогалина, навмисна вона чи ні? Вы знаете, я начал этой проблемой конкретно ЖК вот этот четыре сезона заниматься еще в 2019 году, и тогда, честно говоря, Будова вела себя настолько зухвало и настолько просто нагло, что, честно говоря, речь о том, что там вот жители, люди, которые жили на этом местечке войсковом, это 186, номер 186, что они что-то получат, вообще не шла. Насколько я понимаю, ну, чтобы вот телезрителям было понятно, я пришел по вызову человека, его звали Павел, он был прописан в этих домах, там оставались дома, в тот момент, когда со стороны стройки ему закрыли полностью, это была зима, ему закрыли отдушину, он буржуйкой отапливался, ему закрыли, значит, вытяжную трубу буржуйки, продолбили стену со стороны стройки, и подъехала санизаторская машина, и она начала закачивать нечистоты в его квартиру. То есть вы себе представляете уровень, ну, скажем, диалога между жителями, а он был там прописан, этот Павел, и Будовой. Насколько уже с его разговора, с его рассказа, я понял, что на тот момент было прописано 70 семей, порядка 70 семей, и большинство из них получили где-то около 50%. Получили квартиры без всяких документов и так далее в районе Альтаир, строящемся жилом комплексе. Но на тот момент, это уже прошло несколько лет, люди так и не получили документов, поэтому вот этот Павел, он держался за свое жилье, потому что он понимал, что он ничего не получит. Что касается юридических разбирательств, ну, есть возбужденные провадження. Игорь Елин, общественник, их публиковал у себя на странице. Там речь шла о том, что, во-первых, по закону на землях Министерства обороны могут получать, и недвижимость строиться может только лишь для военнослужащих. И это первое. И второе, изначально документы, под которые выделялось Будове строительство со стороны Минобороны,
а они касались полутора гектар. В последующем этот участок как минимум в два раза увеличился в размерах, то есть достиг 3 гектар. Поэтому, если говорить о проблеме юридической, то она в нескольких плоскостях. Во-первых, это нарушение законодательства с точки зрения строительного, земельного, градостроительного законодательства. Во-вторых, закон нарушен, о котором я вот говорил, о том, что на землях Минобороны могут строиться квартиры только для военнослужащих. Ну и в-третьих, это права граждан. И тут люди, знаете, не сумели объединиться для отстаивания своих прав, потому что, как правило, людей, скажем, разводят, и каждому предлагают что-то, отдельно переговоры ведут, то есть так вот сепарируют это все для того, чтобы не создалась ініціативна група. Тим не менш, чи можна якось вплинути на цю ситуацію? Тому що, як я зазначила трошки вище, вже зайнялися її, опікуються у військовій прокуратурі, будуть перевіряти усі факти, але тим не менш, факт на обличчя, наскільки я знаю, там вже багатоповерхівки є взведені, так? Я не знаю, скільки там квартир вже продано, чи є там вільні квартири для цих людей. Це вже велике питання, дійсно, як їм бути далі? Насколько я понимаю, в первую очередь инициатива должна исходить в том числе от людей, потому что должны быть заявители. То есть я бы призвал людей, которых кормят завтраками и так далее, не преследовать лично свои права, а как-то все-таки собраться вместе, определить, что кому обещали, что люди в конце концов получили, и подготовить либо отдельно от каждой семьи, либо от каждого человека заявление в соответствующие органы для того, чтобы их права могли быть восстановлены как минимум, потому что очевидно нарушение прав граждан. Для этого надо обращаться в суд, обращаться в прокуратуру. Кто сейчас ведет это военная прокуратура, значит, предоставлять факты, прописку, предоставлять историю, с каких годов. Допустим, Павел, о котором я говорил, он там проживал с 96-го года. Он 96-го года рождения. Он родился фактически там. И естественно, что ему его выгоняют, его просто выкидывают на улицу вот такими методами. Понятно, что это противозаконно. Понятно, что люди противостоят один на один фактически мафиозной структуре. Дякую вам. Отож, сила в єдності, так би мовити. Владислав Балінський, еколог, голова ГО «Зелений лист», був з нами на зв'язку. Ну, а я вже готова передавати слово своїй колезі Ольга Гвоздецька у сусідній студії з гостями. Будуть говорити про коронавірус. Ви знаєте, з огляду на ті темпи, згідно якими ростуть кількість захворюваних, це дуже актуальна тема, тому що зараз і навчальний рік в нас, і все одразу. Ольга, в тебе є якісь прогнози, як все буде відбуватися? Тому що знаю, що ти мати першачка, віддала його у школу. Які там умови створюються для безпечного перебування дітей? Тому що звітують нам, в принципі, що все добре. А як все насправді? Я не знаю, як насправді у школах, тому що батьків, наскільки ти знаєш, не пускають до стін середніх навчальних закладів, на жаль. Тобто судити про те, чи оснащені школи дезінфікуючими засобами та масками, не можу. Але знаю точно, принаймні ми це обговорювали з журналісткою, яка проводила розслідування щодо закупівель.